І далі розмова насправді на тему, яка дуже важка. Йдеться про сексуальне насильство в умовах війни. Сьогодні, 19 червня, сьогодні міжнародний день боротьби з сексуальним насильством в умовах війни. І також сьогодні стартує спільна інформаційна кампанія Офісу віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції і фонду ООН у галузі народонаселення України. А про це ми будемо говорити далі. Про цю кампанію, про ці центри з нами на зв'язку Катерина Левченко, урядова уповноважена з питань гендерної політики. Вітаю вас. І Катерина Шатковська, психологиня Центру допомоги врятованим. Я вітаю вас в нашому етері. І перше питання до пані Катерини Левченко. Ми запускаємо цю інформаційну кампанію саме зараз, а не, наприклад, вона, і я думаю, що і рік тому вона була на часі. Чи ми довго готували матеріали? Вона була на часі фактично з першого дня повномасштабного вторгнення, але дійсно її потрібно було підготувати з одного боку в інформаційному плані, але не менш важливо, що інформаційна кампанія надає нашим користувачам, нашим громадянам інформацію про ті ресурси, про ту можливу допомогу, яка є, про ті шляхи, які можуть використовувати наші громадяни. І тому потрібно було створити таку систему надання допомоги тим, хто постраждав від сексуального насильства, яке коїть російські агресори, російські військові. І важливою складовою цієї системи надання допомоги постраждалим якраз і є центри допомоги врятованим, які створені за ініціативою віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції пані Ольги Стефанішиної за моєї участі як урядової уповноваженої, спільно з місцевими органами влади, громадськими організаціями при підтримці Фонду народу населення ООН. Таких центрів сьогодні 11 в країні, і вони працюють у Дніпрі, Запоріжжі, Києві, Львові, Кропивницькому, Одесі, Полтаві, Мукачево, Чернівцях. Могильні центри є в Харкові та Херсоні. І ми плануємо, що такі центри будуть розвиватися і створюватися і в інших регіонах України, а також за кордоном. Перш за все в Чехії, де такий процес вже розпочався. А тепер запитання до пані Катерини Шатковської. А ви ж працюєте так в цьому центрі. За вашими даними, станом на цей червень, в центрах отримало допомогу понад 17 тисяч осіб. Що найперше потребують так люди, які звертаються до цих центрів? Звертаються в основному з такими банальними питаннями, де розміститися і де отримати гуманітарну допомогу. Іноді зразу кажуть, що мені потрібна психологічна допомога. Ну, іноді це по людині видно одразу, а іноді виявляється, коли людина вже трішечки придивилася до центру, тоді вона вже каже, да, мені потрібен психолог, і тоді ми вже йдемо в більш довгострокову роботу з цією людиною. Пані Катерина Левченко, ще буду так по одному запитанню туди і туди. За даними Офісу Генерального прокурора України, зафіксовано 208 фактів сексуального насильства під час війни. Чи ми це можемо долучити до або Міжнародного кримінального суду, або до створення спецтрибуналу, як саме злочини створені, скоєні російським військом і скоєні свідомо, бо в них очевидно був наказ і як мінімум дозвіл це робити? Так, без сумніву, вони будуть долучатися до всіх справ, які в усіх судових і так званих квазісудових інстанціях, інституціях, в яких будуть розглядатися злочини російських військових проти України, українських громадян. І це лише верхівка айсберга. Ми маємо сьогодні 280 фактів, які є у 208, вибачте, фактів, які є у Офісі Генерального прокурора, але це, скоріш за все, 10-20% від цієї кількості злочинів, які скоєні, ну, вже на деокупованих територіях. Оскільки йде подальша деокупація території України, то, на жаль, маємо констатувати, що кількість цих злочинів, про яких буде інформація у правоохоронців, у соціальних працівників, буде зростати.
І тут логічне запитання до пані Катерини Шитковської, до психологині. Як, ну, ми розуміємо, що жертві цього злочину їй важко вийти і розказати про це. На це, ну, і вона має право так не говорити про це. Як ми можемо їм допомогти, щоб вони, по-перше, задокументували цей злочин, щоб потім цього винного можна було притягти до відповідальності? Дивіться, ну, з мого досвіду я вам скажу так, що є випадки, коли люди документують, звертаються до міжнародних організацій, до наших юристів, але спочатку це питання довіри. Ну, тобто це питання того, наскільки людина довіряє і тому оточенню, в якому вона знаходиться. Тому що, ну, до нас приїздили люди, які, ну, зовсім в розібраному стані, і не на першій сесії людина каже, що її зґвалтували. Чи був якийсь акт там сексуального насилля. Це вже потім в процесі роботи людина розкривається, вона відчуває себе безпечно, вона відчуває про то говорити безпечно для себе. Більш того, вона отримує паралельну допомогу від менеджерів, юристів. І тоді вона вже трішечки впевненіше претендує на те, щоб, ну, якимось чином, так, умовно кажучи, віддячити своєму кривднику. І так пишуть заяви, звертаються в суди, до правоохоронних органів, ну і таке інше. А чи є якісь рекомендації, як з цими жертвами насилля, як з ними говорити на початку і як їх підтримати, щоб вони справді потім мали сили боротися за справедливість? Дивіться, ну, я вам скажу так, що виходячи з того, що дуже багато людей, які зазнали зґвалтування чи сексуального насильства, це люди з окупованих територій, то дуже треба бути обережними в плані того, що говорити, як з ними поводитись, не говорити такого, чого може людину повернути в той час, не питати її подробиць того, що. Тобто спочатку треба створити для неї певне середовище, де вона може говорити. Банальна турбота, спитати, чи є в неї, ну, їй де жити, чи їла вона, чи пила, чи холодно їй, чи тепло, чи має вона роботу, чи має вона підтримуюче середовище у вигляді друзів, родини, знайомих і таке інше. І потім потрошку вже питати, чи потрібна їй більш глибока допомога, як вона себе почуває, чи є в неї, можливо, якісь переживання, з якими б вона хотіла поділитися. Іноді питати в неї, чим вона займалася раніше, і спитати, чому вона не займається зараз. І, ну, дуже важливо відслідковувати реакцію людини. Тобто, якщо потенційно є припущення, що ця людина зазнала сексуального насильства, то мати на увазі і її фізичний простір. Тобто, дуже обережно поводитися з її тілом, уникати зайвих рухів, навіть махати там близько до неї, до обличчя або до тіла, дивитися, де знаходиться. Відповідно до цієї людини. Це сприяє тому, що людина починає розкриватися. Спочатку треба, ну, дати безпечне середовище, дати якусь користь цій людині на банальне типати, робота, житло і підтримуюче середовище. Пані Катерина Левченко, вас ще запитаю. Ви кажете про існування от так 11 цих центрів фізичних. Чи є, можливо, там якась гаряча лінія, чи якийсь спосіб звернутися для тих, хто перебуває зараз на тимчасово окупованих територіях, але їм потрібна підтримка, і вони, можливо, хочуть повідомити про цей злочин? Без сумніву, в Україні вже декілька років працює урядова гаряча лінія 1547. Вона працює безкоштовно, цілодобово, і можна зателефонувати туди і також отримати підтримку. Також працюють гарячі лінії громадської організації «Ластрада Україна». І ця гаряча лінія, можна телефонувати і з мобільних телефонів, і стаціонарних, якщо з мобільних 116-123, якщо зі стаціонарних 0800-500-335. Також створена платформа допомоги врятованим,
це зібрання всієї інформації, яка може бути корисною для тих, хто постраждав від сексуального насильства. І якщо ви зайдете в інтернет і наберете платформу допомоги врятованим, то ви потрапите якраз на цей ресурс сервісів, які працюють. І дуже важливо, от ви задавали питання моїй колежанці Катерині, психологіні, не називати цих людей жертвами. Вони є постраждалі. Це дуже важливо, тому що від того, як ми називаємо людини, також залежить, скільки швидко ми зможемо встановити відносини довіри. Дякую вам, пані Катерино, за цю рекомендацію. Я дуже перепрошую, намагаюся дуже тонко, ну, бо це справді дуже тонка тема. І я пам'ятаю, що були рекомендації і для журналістів, як проводити інтерв'ю з цими людьми, з постраждалими. Ну, якби це насправді дуже тонка тема. І тут головне ж не зашкодити тому, ну, як ці люди будуть далі жити. Головне ж їх реабілітація. І про що поговорили про те, що варто, а що ми ні в якому разі не чіпаємо. Ми не називаємо цих людей так жертвами, ми називаємо їх постраждалими. Які ще табу для нас усіх, там і для журналістів, і для суспільства, щоб ну ще більше не травматизувати цих людей? Знаєте, кому зручніше? Давайте я дуже коротко і передам вам. У нас багато фахівців і правоохоронці, і журналісти, і соціальні працівники, і психологи використовують кодекс Надії Мурад, всесвітньо відомої правозахисниці, яка сама була постраждала від насильства сексуального і створила цей кодекс комунікації з постраждалими. Його можна дуже легко знайти українською мовою в інтернеті. Я рекомендую всім, кого цікавить це питання, це зробити. Пані Катерино Шатковська, є що додати? Да, трішки додам. Дивіться, просто з мого досвіду є особи, які постраждали від сексуального насильства, і вони в роботі, да? Тобто з ними зараз працюють фахівці, і в цей час краще не питати можливості про інтерв'ю. Це важливо, це щодо журналістів. А з приводу інших людей не розпитувати деталі, намагатися уникнути якихось конкретик, уточнювати якісь деталі, події, місця, як все відбувалося. І, до речі, хочу зазначити, велике значення має, щоб людина себе почувала в безпечному просторі навіть у себе вдома. Тому до журналістів окремо така рекомендація не проникати на власну територію людей, які постраждали від сексуального насильства. Це дуже важливо. Я дуже дякую вам і за роботу, яку ви виконуєте, і за цю розмову. Катерина Левченко була з нами, урядово уповноважена з питань гендерної політики, і Катерина Шатковська, психологиня Центру допомоги врятованим. І ми говорили про нову кампанію і нові центри, де надають допомогу постраждалим від сексуального насильства в умовах.